Всего чуть больше процента украинцев планируют свой летний отпуск за границей. Остальные выбирают либо дачу, либо украинские курорты. Виявляється, і у нас є де розгулятись. У новій рубриці абзацу усі тонкощі туризму по-українськи. Як за мінімум грошей позасмагати на найдовшому пляжі Європи та потрапити на екзотичне сафарі, розкаже наша мандрівниця Алінка Мисечко. Дивіться буквально за декілька секунд. Леви, яких вигулюють на повідках, та мавпи-біженці з зони АТО. Сафарі по-арабатськи. Квадроцикли і мотоцикли. Вчимося літати без крил. Гарячі гейзери і солоні озера. Як вода зцілює навіть найтяжчі хвороби українців. Подобних водойомів в мірі всього 4. Грязі в поміч. Лікуємо депресію багнюкою. Давайте вас поцілую. І чи безпечно відпочивати на українських курортах? Абзац на арабатській стрілці. Тут море, тут озеро Сиваш. Як можна відпочити дорослим і малим? І головне, скільки це коштуватиме, я перевірю. Арабатська стрілка – найдовший у всій Європі пляж. 110 кілометрів пісочку, мушель і моря. Якби не знали, що максимальна глибина Азовського моря – 14 метрів, подумали б, що це просто океан. Усі кажуть, найкраще на Азовському морі – дітям. Тож хто, як не дитина, допоможе мені оцінити комфортність цього курорту? Знайомтеся, Марійка, 6 років, мешканка Генічеська, що біля Арабатської стрілки. Усе перевірить на собі. Поїхали! Я хочу к воді. Йдем к воді. Перше, що ми побачили – водолікарня. Тут я знайшла Сергія. Чоловік тільки почав лікуватися водою брунатного кольору. А чого вона оранжева? Це 1600 метрів доливається вода необразного цвіту. Можна попробувати, чого клінка чи ні? Пожалуйста. Чого клінка? Пахне йодом. Сероводород. Я хочу воду. А поки що ходімо на рибний пілінг. Ми перед пілінгом одразу помоємо ножки, а потім тільки приймемо процедуру. Що ти смієшся? І що тобі? І як? І як? Щекотно, да? Щекотно, щекотно. Налоскоталися і досить. Спасибі рибці Гараруфа за біопілінг і Машине щасливе дитинство. Та чи стерильно увіпхати туди ноги після інших відпочивальників? При цьому рибки є дієтанол, фермент, який йде найбільшим антисептиком взагалі в світі. Яку оцінку ставимо з 5 балів? П'ятерку. Лише 20 кілометрів від Генічеська, і ми натрапили на це. Що, сина, не балуйся. Це новенький напівдикий зоопарк. Цезареві усього лише 7 місяців, але кішечка вже ом яка. Ні, ти симптомний. А в нього є намордник. Ну він гуляє з вами. Буває, не слухає, але як дитина, знаєте, там десь йому хочеться полазити, десь йому хочеться оце ж. Обрати, тобто не я його веду, а він мене веде. В день може і 5, і 8 кілограмчиків м'яса з'їсти. О Боже, він такий активний. Скинти, скинти, бачите, бачите, дивиться козочок. На м'ясо дивиться. Ні, ти знаєш, я перепрошую, я тобі не дозволяю. Олексій мріє огородити 4 гектари степу і зробити справжнє сафарі, щоб усі тварини могли вільно гуляти на природі, без кліток. Плануємо держати до 40 левів. Поки мій експерт перевірить реальну обстановку. Хороший. Так. Ой, Боже. Цезар нібито не скаржиться. О, Боже, а цього я не очікувала. Слухай, Цезар, ну так же ж не можна робити. Цезар, от що ти зробив? Що ти зробив? А що ти зробив? Тепер сфотографуватися з дівочки. Скажу лише, і в клітці Цезар за мною ганявся. Тобі сподобалась моя сукня, так? Ти хочеш моєї сукні? Японський хін, привіт.
Може, тобі сподобався Цезар? Чого ти трусишся, Боже малий? Це Потап, це домашній медвідь мій. Коли він, я його привіз, мені він помішався на дві ладошки. Які в нього кігті? Він може напасть на кого-то і закрити. Зараз Потапові 6, тож у нього вже є дві ведмедиці під боком. І до наступного приїзду мені пообіцяли маленьких потапчиків. Маша і медвідь. Да, Маша і медвідь. О-о-о! І на мене слини вистачило. От нам з Машою страшно, а вам не страшно? Ви знаєте, я боюсь людей, животних я взагалі не боюсь. А від животних йде одна теплота і добро. У зоопарку така атмосфера, що дітям не страшно. Та я б все одно не радила близько підпускати малечу до хижаків. До речі, тут є і тварини з зони АТО. Ось екземпляр з Донецька. Боже! Гомодрил з Луганська. О, Боже! Який же ж ти людиноподібний, Мікі. Ти свиня мала. Добре, хоч верблюд не плюнув, бо ввічливий. 12-річний Памір з цирковим минулим пасеться прямісінько біля дороги, як та корова чи ті ж вівці, безвольєрно. Але підійти до нього можна лише з власником сафарі. Дивіться акуратно, тут це ж не барашка, тому що це велике живіт. Точно не барашка. Маша, ну не треба це, не треба його чекатить, бо ще плюне на тим. Ну що, мала, скільки ти ставиш зоопарку з п'яти? З п'яти я ставлю 5. Мене нічого здесь не смущає. Не смущає? Мені, як представниці дорослої половини людства, звіринець теж сподобався. А що запам'ятався, так це вже точно. Про те, що тут до моря всього лише кілометр, показують ці ракушки. Ними вкритий весь зоопарк. Мушлі якби натякають, пора на море. І от, нарешті, узбережжя, на якому, між іншим, багато дитячих таборів. Мені стало цікаво, у яких умовах живуть дітки. Перший ліпший табір, у який ми потрапили, нагадав мені про моє дитинство. Ми прийшли в один з корпусів. Ну, радянське все, але пофарбоване, акуратненьке, квіточки хтось повисаджував. Красиво очень пахне. Попри дійсно розкішні квіточки, тут є над чим попрацювати. Треба перекрасити, тому що буде цепляти за одежду і царапати. А то з таким невозможно. Вообще. Маш, що далі перевірятимемо? Дитячу площадку, наприклад. Замість дитячого майданчика ми знайшли невеличкі дитячі будиночки. Але мене засмутило не стільки це, як відповідь директора на прохання показати табір. Покажіть нам столову, покажіть нам кімнату. Взагалі не предупредив мені. Давай ми спробуємо зайти в їдальню. Так тут замкнено. Вот этот женский туалет, потому что там уже женщина начинается с буквы Ж. Ну тут павутина, ти бачиш, може тут уже давно ніхто не ходить. Так. Надо убрати тут. Закрито. Добре, хоч поле футбольне не замкнули під ключ. Вот эти ворота должны быть вообще-то в сетке. Сітка не сітка, а грати можна. Ми отой футбол вже пограли. Може на море підемо, там шумить. Так, ура! На море? Ну давай. Так. Однозначний плюс, що дитячий табір розташований прямо на березі моря. Ми йдемо на море. Класне море, класна вода. Море прекрасне. Та, на жаль, через вітер купатися було надто холодно. Тож морські процедури лише за кілька днів. До слова, вітрюганчик тут називають дуже романтично. Трамонтан. Кімната так і не посмотрели. Ні, не подивилися. Всі куди спішли? Так, розбіжалися. Розбіжалися. Скільки ти даєш цьому санаторію балів із 5? 4. Багато кому на табори щастить. Я чула, що цього року на Азовському морі власники поробили капремонти у таборах. В основному на власному ентузіазмі. Оскільки грошей на арабатку у кризу виділяється 0. Так от, в оновлених таборах зараз повно дітей. Машенька! Маша! Фух, по-моєму, мені пора відпочити. Де б Машу залишити на годинку-другу? А зараз я проведу експеримент. Перевірю, чи є на кого лишати дітей, якщо батькам треба відлучитися. Вам є з ким дитину залишити, якщо треба кудись відійти на хвилинку? Нема ні на кого залишити, тільки на бабусю.
Скажи мені, де тебе подіти, а? Може, тебе в барі залишити? Ні, ні в коєму случаї. Мені треба відійти на час і залишити дитину. Ну, няньки ні, звісно, але я присмотрю. Такої послуги тут нема. Але що це? Не може бути. Ми таки знайшли надувний будиночок, де розважаються діти. От написано. Присутствие родителей. А можна без родителей? Мені відійти треба. Нежелательно. Але Саша пообіцяв приглянути. Маш, я пішла, давай, заберу тебе через годину. Як добре. Година свободи. Піду ще на дитячих човниках на Солоному озері покатаюся. Йой-йой-йой. І де тут педалі крутити треба? Крутити не треба, вона їде сама. Просто поворачуйте, як на велосипеді. Мамочки. О, Боже. Я на лебеді їду. Ну що там моя Маша? Виходи! Ні, я не хочу. Бачу, все вдалося. Але не факт, що Саша наступного разу погодиться приглянути за вашою дитиною, бо він не зобов'язаний. Такої посади, як дитячий аніматор, тут нема. Ми не знайшли якоїсь там служби нянечок, які можуть приглянути за дитиною. Ну, ми предусмотрим такую охрану. Коли можна приїхати перевірити? Ну, десь після 15 іюня. Директорка пляжу пообіцяла запросити сюди дитячих аніматорів. Тож я задоволена, скоро ця послуга таки з'явиться. Отже, сьогодні ми нарозважалися на 95 гривень. Маша! Азовське море по-дорослому, табір для студентів у форматі фрі-зон та цілющі гейзери-арабатки. Мототраса на пляжі, екстрим на межі. Як відпочити з вайфаєм і гарячою водою за 50 гривень? Про це вже завтра в абзаці. Гаряча вода, сонячні батареї. Ось там.